Талановиті красуні, які входять до четвертого складу знаменитого етногурту «Дуліби», вже незабаром презентуватимуть у Рівному свій ювілейний концерт. Ми популяризуємо українське. Ми хочемо, щоб люди, які прийдуть на наш концерт, наші улюблені глядачі, щоб вони поринули у ту давню, прадавню пісню, відчули, як це було раніше. Зазначимо, що репертуар складається саме із старовинних пісень, які гурт записує в фольклорно-етнічних експедиціях. Тому і сам концерт отримав непересічну назву «Пасла дівка лібідєй». Багато запитань, там, особливо в соцмережах, там, чого це дівка? Ну, пасла дівка лібідєй, ми все говоримо так автентично, як ми його і записуємо, власне. Це починається тур, це такий невеличкий пробний тур у нас, весінній, починаємо в Рівному. До слова, пишаються учасники вокального колективу й тим, що у їхньому репертуарі є чимало авторських пісень, виконаних у справжній автентиці. Зазначимо, що в Україні такий своєрідний експеримент ще ніхто не робив. Глядачу варто прийти тільки заради того, щоб почути те, що якби є нашим продуктом, і взагалі здивуватися, бо загалом українську пісню в її автентичному виконанні почути складно, так як автентичні носії, це бабусі, вони вже якби мало співають або їх уже просто немає. І якби єдиними носіями такої автентики, правда, в сучасному трактуванні залишаються от саме народні виконавці. До того ж, концерт відбудеться за участі симфонічного оркестру під керівництвом досвідченого диригента Юрія Скрипника. Є три пісні зараз з оркестром, але в майбутньому ми будемо це все діло розширювати, тому що одна справа, коли дівчата співають під фонограму, а друге діло під живий оркестр. Зовсім інше враження, і вони по-іншому відчувають цю музику, тому що йде обмін цих емоцій. Наразі у музичному репертуарі дівчат налічується 37 етнопісень. Ні на коса кашайме, ні на його розтоптала, черевички ходять, що до його розтоптала. Талановиті солістки гурту переконують, що аби співати пісні у такому репертуарі, потрібно любити українське усім серцем. Ми любимо українське, треба співати українське, треба слухати українську музику, дивитися українське кіно. Це, мабуть, зараз іде до такого рівня найвищого зараз. Ми йдемо до найвищого рівня. Наша музика зараз удосконалюється на 100%. За словами організаторів, гурт готує новий альбом. До слова, 80% пісень, котрі глядач почує на концерті 13 травня в музично-драматичному театрі – це новинки. Діана Храбан, Андрій Криш, випуск новин.